Внаслідок автокатастрофи життя родини Халахан села Ракошино Мукачівського району розділилося на до та після. Молодий 38-річний чоловік, головний державний ревізор-інспектор ГУ ДПС у Закарпатській області, зразковий сім'янин, дужий батько двох маленьких дітей, вмить перетворився на потребуючу допомоги людину з інвалідністю. Це сталося 1 жовтня 2020 року на трасі Київ-Чоп. Це було самий важкий час нашому в житті. Черепно-мозгова травма. Шансів ніяких не було. На четверту сутку нам зробили трепанацію черепа. Лікарі надію ніяку не давали, але ми вірили, ми боролися. Довга кома, більше місяця, він перебував в комі. Почав виходити з коми після місяця потихеньку, потроху заново вчитися їсти. Спочатку ми тільки через зонт їли, потім вчилися з ложки, потім вчилися сідати, ходити. Ще й на нелегку долю чоловіка випало інфікуватись в лікарні коронавірусом. І його, пану Юрію, вдалося подужати. Дружина увесь цей час перебувала зі своїм обранцем. Не залишила його ні на мить. Наразі життя потерпілого у автокатастрофі починається заново, як з дитинства. Аби відновити функціонування організму і поставити батька двох дітей на ноги, потрібен тривалий курс дороговартісної реабілітації. Як ви себе зараз почуваєте? Погано. Погано? Так. Чому погано? Рука болить. Рука болить? А ще щось болить, окрім руки? Ні. А все тіло відчуваєте? Ноги? Ні. Не все. Чи пам'ятаєте ви щось із того? Ні, не пам'ятаю. Ми поїхали на початку грудня в Модричі. Такий реабілітаційний центр. Хороший в Україні. Там ми пробули 2 неділі. Ми вже могли відказатися від візка, тому що ми поїхали туди на інвалідному візочку. Ми приїхали без візочка, але все рівно він не може без сторонньої допомоги. Нам дали групу першу А. Дружина розповідає, винуватцем аварії став молодий хлопець, житель Нового Давидкова. У автомобілі перебували і 2 неповнолітніх дітей. Вони залишилися майже неушкодженими. Основний удар взяв на себе батько, пан Юрій. Ні фінансової допомоги, ні співчуття, ні бодай моральної підтримки від підозрюваного у скоєнні ДТП сім'я Халахан не отримала. А навпаки, хлопець проявив себе як справжній цинік. Під вартою молодик не перебуває, вніс заставу, додає пані Ірина. Ми не боїмося Бога. Що от ми дали на суд, ми б мали радуватися, що мій чоловік остався жити. Позаду кілька надскладних операцій, квитанції на 1000 гривень, розповідає та показує дружина Ірина. Попереду довготривала реабілітація та ще одне хірургічне втручання. Є ще проблеми в нас з руками. За рахунок того, що він дуже довгий час перебував в комі, зробилися в ліктьових суглобах контрактури. Ми їздили в Ужгород місяць, розробляли руки в клініці чесній, праву розробили, ліва не розробляється, сказали, треба оперувати. В Закарпатській області, не в Мукачеві, не в Ужгороді, ми дізнавалися, навіть в Львові не беруться за таку операцію. Сказали, що у Києві можуть чимось нам допомогти. І плюс нам потрібна реабілітація. Реабілітація потрібна від півроку до року, щоб хоча б якийсь процес пішов. Всього один день реабілітації коштує понад 5000 гривень. Гроші у родини вичерпалися. Сім'я просить про допомогу. Я звертаюся до всіх, хто може. Тому що це вже 5-й місяць. Ми до теперішнього часу не зверталися взагалі. Своїми силами, як могли, родичі допомагали, друзі, кумов'я, так приходили. Тепер, як кажеться, це дуже великі кошти, і немає откуда їх брати. Не можна гаяти час, бо відлік йде не на дні, а на хвилини. Допоможіть повернути до життя молодого чоловіка, батька двох неповнолітніх дітей. Реквізити бачите на своїх екранах.